Всім привіт! Не так часто випадає нагода зробити повноцінний тест-драйв нового і цікавого мотоциклу. Бо те, що пропонують в салоні покататися на паркінгу, я називаю перевіркою працездатності перед купівлею, тому що неможливо сповна відчути байк. Але так сталося, що в моєму розпорядженні з'явилася нова Husqvarna Swordpilen 401 2023 модельного року. Нещодавно я робив огляд такого мотоциклу, а в цьому відео мова піде виключно про враження від експлуатації. Як я казав, зорі зійшлися, і я відкатав цей байк в тих умовах, в яких мені хотілося б, без жодних обмежень, щоб показати вам, на що здатен цей мотоцикл в різних умовах експлуатації. Дуже цікаві висновки я зробив, і мені є про що вам розповісти, тож залишайтеся до кінця цього відео, а поки що перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо ні, то зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Зробили? Дякую. Можемо рухатися далі. Отже, з цього відео ви дізнаєтесь, наскільки схожі KTM 390 Duke та Husqvarna Swordpilen 401. Чи можна їздити на цьому мотоциклі по бездоріжжю? Та як він відчувається у щільному міському трафіку? Розкажу про комфорт, ходові якості та в цілому враження від мотоциклу. Погнали. Не буду тягнути кота за хвіст і одразу відповім на перше питання, яке особисто мене дуже хвилювало, і ні. Husqvarna і KTM зовсім різні мотоцикли. І це дуже цікаво, бо, як ви знаєте, бренд Husqvarna належить KTM AG Group, у них однакові рами, однакові двигуни, здається, ідентичні підвіски. Але відрізняється ергономіка і головним чином налаштування двигуна. Не знаю, це налаштування механізму ГРМ або електроніка, скоріш друге, але факт залишається фактом. Ці мотоцикли керуються і відчуваються по-різному. У них різні характери двигуна. Якщо Duke всі називають дьорганим, то Husqvarna буде більш плавною, менш агресивно буде реагувати на відкриття та закриття ручки газу. А це робить пересування саме на Swordpilen більш комфортним в щільному трафіку. Бо катаючись на 390 Duke, я вже звик, що мені треба підтравлювати щепленням, щоб пересуватися повільно, щоб не було ривків при закритті і відкритті ручки газу. І це не йде мова про дуже різке відкриття, там, про динамічну їзду. Це просто коли ти хочеш їхати максимально повільно, комфортно, маневруючи там між машинами, тобі треба це робити, підтравлювати щепленням, бо він дуже різко реагує на відкриття і закриття ручки газу. Swordpilen в цьому більш стриманий, спокійний, більш еластичний, у нього немає таких ривків. Тобто тут однозначно комфортніше пересуватися, коли мало місця і повільна швидкість. Не знаю, як вони будуть їхати сайд-бай-сайд, якщо їх там поставити на драг-рейсінг, але, здається, Duke має зі старту вискочити там трошечки вперед, і далі вони вже, в принципі, мають їхати однаково, бо, знову ж таки, маса у них однакова, двигуни, потужність, момент, все ідентичне. На цьому тему порівняння з Duke можна закривати. Висновки такі, що якщо ви хочете їхати більш агресивно, отримувати, напевно, від цього більше задоволення, то ваш вибір Duke. Якщо треба більш комфортна плавна їзда, то Swordpilen. Але вони ж дуже відрізняються по зовнішньому вигляду і по ергономіці. Тобто тут порівняння таке, особисто мені було цікаво, бо мотоцикли між собою максимально схожі, і наскільки взагалі компанії KTM вдалося зробити два максимально схожих мотоцикли такими різним по характеру, сприйняттю, відчуттю, взагалі як ти їдеш, як ти відчуваєш себе на цьому мотоциклі, вони абсолютно різні. Тож тут треба обирати, напевно, в першу чергу між ними по зовнішньому вигляду, бо у Husqvarna насправді вся фішка в його зовнішності, тобто не така неординарна, це скрамблер заводський на спецованих колесах, більш агресивній резині, до речі, дуже цікавий, про ній я розкажу трошки згодом. І його основна задача – це притягувати погляди перехожих на вулиці і дарувати вам естетичне задоволення від керування та володіння цим мотоциклом. Принаймні, я так думав перед тим, як починав їздити на Husqvarna, що це виключно ось така от елемент естетики, візуалу. Але ні, мотоцикл виявився дуже практичним, де я тільки його не використовував, зараз про все розповім. Закрию тільки тему пересування по місту. Мотоцикл комфортний по ергономіці і по посадці, саме на швидкістях міського трафіку, ну, там 70 км на годину,
а можна декуди 80 можна їхати. По місту на цих швидкостях мотоцикл відчувається дуже легким, комфортним. Сидіння, не сказав би, що дуже м'яке чи якесь, до нього треба буде звикнути перші кілька днів. Точно так же, як ви звикаєте там перші 2-3 поїздки на велосипеді до його сидіння, да, потім вже вам буде комфортніше. Так само і тут перші рази, я б сказав, що сидіння тверде, але потім вже починаєш звикати і воно не доставляє жодного дискомфорту. Тож, підсумовуючи їзду по місту, норм варіант на кожен день, красивий, стильний, динаміки, потужності двигуна цілком достатньо, щоб першим виїжджати зі світофору, маневрувати між машинами, якщо це дозволено правилами дорожнього руху. Особисто для мене мінусом було те, що мені б хотілося, щоб кермо було трошки вище, але це не проблема, можна проставками це виправити, і ближче до водія, тобто щоб я сидів ще більш рівно, більш прямою посадкою. Також мені не сподобалися дзеркала, вони занадто великі. І від того, що вони великі, це не значить, що в них видно більше. Це значить те, що треба більш обережно їздити біля машин, бо дзеркала часто чіпляють дзеркала легковушок і навіть мікроавтобусів. Я б хотів, щоб вони були більш вузькі, від цього не постраждала поглядовість, але б мені було трошки спокійніше пересуватися саме у щільному трафіку. Також я б хотів більш вузьке кермо, от за рахунок, напевно, важелів руля цих. Я б їх, напевно, прибрав, якщо б їздив кожен день по місту. Теж через те, що було б трошки вужче протиснутися між автомобілів. Я катався в дуже щільному трафіку, навіть там, де на велику було б важко проїхати, доводилось неодноразово стояти разом з машинами, бо просто нема було куди протиснутися. І ось ці там 2-3 сантиметри, ну, а загалом, напевно, 4 чи 5 сантиметрів, дуже часто б мені допомогли проїхати. Ну, це не те, що мені треба закрити кожну дірку було собою мотоциклом, просто там, де ти можеш їхати, і ти бачиш, що тобі не вистачає трошечки-трошечки, ти хочеш інші дзеркала і трошки вище кермо. Ну, але маємо те, що маємо, це можна доробити. Я ж кажу, я б це прибрав, але не факт, що вам це буде дуже критично. Ну і кінець кінцем, не всі їздять в такому щільному трафіку, як зараз, з купою ремонтів, брущаток. Наступна тема, яку я хотів розкрити, це їзда по бездоріжжю. На свердпілом встановлена резина Pirelli Scorpion Rally SRT. В першу чергу це данина стилю. Ну, принаймні, я так думав. І по великому рахунку воно так і є, бо це скрамблер, у нього має бути більш агресивна резина по його стилю, по зовнішньому вигляду. Але яке було величезне моє здивування, коли я вперше з'їхав з асфальту і поїхав по ґрунту. Я реально був дуже приємно здивований, наскільки добре ця резина їде, як по глибокому піску, так і по ґрунтовій дорозі. При цьому підвіска дуже гарно відпрацьовує нерівності, достатньо комфортно тримається за дорогу, не грузне в глибокому піску. І я раніше думав, що це саме через стиль, і що по ґрунту вона, в принципі, не має їхати, що це мотоцикл не для ґрунту. Це мотоцикл не для ґрунту, але якщо ви раптом хочете з асфальту от так от просто з'їхати і покататися по лісу, виїхати на пляж, цей мотоцикл дає таку можливість. Нарешті доїхав до пляжа, на який я давно хотів попасти. Останній раз тут був пару років тому, напевно, прям було набагато легше, ніж я очікував. Мотик по піску їде взагалі офігенно. Після того, як я поїхав по асфальту, я думав, що ця резина буде не дуже комфортна на асфальті і шумна. Але виявилося, що вона їде, в принципі, як звичайна дорожна гума. Ідеально тримає дорогу і в поворотах, і на швидкості, там, під 150, жодних проблем взагалі, жодного дискомфорту. Потім з'їхав на ґрунт, самі бачите, які тут умови. І перша ж горочка, на яку треба було виїхати, я пішов подивився, чи зможу взагалі це зробити. Не думав, що зможу, але зробив це просто без жодних проблем. По глибокому піску резина їде, ну, блін, як по звичайному ґрунту.
І саме я був здивований тим, наскільки легко йому дається бездор. Звичайно, трошки не вистачає кліренсу, звичайно, ергономіка не та, щоб переміщатися там дуже активно по бездору. Але така можливість є, і він це робить просто чудово. При цьому резина дуже гарно тримає асфальт. Знову ж таки, протектор більш агресивний, у нього менший накат буде у цього мотоциклу. Саме це, можливо, страждає трошки динаміка, максимальна швидкість. Можливо, це не так комфортно їхати по асфальту, по рівній дорозі. Да, вона буде більш шумною, ніж звичайна дорожня резина. Але вона дуже гарно тримає асфальт, навіть в поворотах. Ті люди, які по якійсь незрозумілій причині пересуваються на ендуро-резині по асфальту, знають, наскільки мотоцикл плаває, да, наскільки його переміщає, змінюється його траєкторія, особливо в поворотах, коли ось ті шашки їдуть по асфальту. Приблизно так, я думаю, буде себе поводити і ця резина, але ні, вона чудово тримає асфальт і бездор, включаючи глибокий пісок. І це реально кайф, коли ти можеш з'їхати отак от з дороги, подорожувати, в принципі, по ґрунту, тому що на Дюку я їздив по піску глибокому колись уже давно. Звичайно, там нічого комфортного немає, він буксує, він не їде, він абсолютно не керується. То тут така собі протилежність. Чудово їде, чудово керується. Я жодного разу не застряг, навіть підіймаючись на піщані гірочки. Тут я можу дати найвищу оцінку байку як дорожньому мотоциклу, який може пересуватися по ґрунту. І ця резина – це просто one love, це ну, чудово, це найкраще, напевно, що можна взяти для пересування як по місту, так і по бездору. Раніше до цього тест-драйву я думав, що резина і в цілому мотоцикл не здатні їхати так ефективно по ґрунту. Ви можете на будь-чому їздити, як по ґрунту, так і по асфальту, але питання у тому, наскільки це буде комфортно, продуктивно, будете ви кайфувати від цього, чи постійно боротися з мотоциклом. Тут з цим все дуже добре. Просто максимальна моя оцінка універсальності мотоциклу та резини. До речі, про підвіску. Я не сказав в секції про пересування по місту, скажу зараз. Підвіска достатньо жорстка, тобто вона налаштована максимально на керованість, на утримання дороги. Тобто вас буде підбивати на всіх поліцейських, на всіх ямках, нерівностях дороги. Але, велике але в тому, що при цьому залишається керованість. Тобто навіть коли у мене був такий випадок, коли я наїхав на наплив під гострим дуже кутом, переміщався з полоси, і наїхав на наплив на дорозі. В своїх думках я вже лежав на асфальті, підіймаючи бак і збираючи, скажімо так, речі, розкидані по дорозі, бо швидкість була не дуже велика, але суттєва, скажімо так, для такої ситуації. І яке моє було здивування, коли я переїхав цей наплив. Не знаю, підвіска, на мій погляд, залишилася найбільш неоднозначною річчю в цьому байку, тобто вона від крайності в крайність, начебто підкидує на лежачому поліцейському, але при цьому чудово тримає навіть на ґрунті погану дорогу. Ну і в цілому підсумовуючи, напевно, я б залишився так, як воно є, тобто я б залишився з дискомфортом то, що вона жорстка, але то, що вона чудово тримає дорогу і рятує в непередбачуваних ситуаціях. Особисто для мене це все ж перевага, тож я б скоріше поставив жирний плюсик підвіски SmartPilon 401. Наступна чудова річ в цьому байку – це Quick Shifter. Він тут вже є в базі, тобто, наприклад, на Duke його треба додатково активовувати, за це платити гроші, але в SmartPilon за його ціну ви вже отримуєте Quick Shifter. І це просто чудова річ, яку не можна переоцінити. В англійській мові є такий вираз як game changer, тобто те, що змінює гру, да, змінює умови гри, то тут це саме Quick Shifter. Наскільки ж він додає комфорту в пересуванні як по місту, так і по трасі, при динамічних прискореннях, при гальмуванні. Якщо рахувати, скільки разів ти витискаєш зчеплення на звичайній механічній коробці без Quick Shifter,
Це просто космічні якісь цифри, то тут я її, в принципі, чіпаю тільки коли включаю першу передачу і рушаю з місця. Все, далі про ручку щеплення можна забути. В цілому квікшифтер працює близько до ідеального. Було пару моментів, коли він, типу, не включив передачу чи не довключив передачу, але це буквально пару разів було. Також здається, що найжорсткіше він перемикає саме з першої на другу передачу, а далі вже без жодного дискомфорту. Тобто після другої передачі йде, скажімо так, максимально комфортне перемикання як вверх, так і вниз на пониження передач. Але от з першої на другу відчувається поштовх. Можливо, це через передаточні числа в коробці передач. Тобто саме через те, що треба максимальна динаміка, і мотоцикл хоче, щоб його розкручували. Тобто першу передачу включив, викрутив на максимум, і потім перемикаєш. Тобто в таких умовах, коли максимальне динамічне прискорення і швидке перемикання відбувається непомітно абсолютно. А коли ти хочеш їхати більш повільно, ну то він трошки начебто напрягається. Не знаю, можливо, це сугубо моє сприйняття, але в цілому працює, я ж кажу, максимально близько до ідеального. І це просто чудова річ, яка наряду з ABS, я вважаю, і Traction Control'ом, я вважаю, має бути на всіх сучасних мотоциклах. Далі я хочу розповісти про свій експіріенс на трасі, тобто в якихось подорожах. Я далеко не їздив, там трошки за 100 кілометрів в один бік, але цього цілком вистачило, щоб відчути мотоцикл на високій швидкості. І це важливо, тому що тут немає вітрозахисту. Посадка по сідлу достатньо висока. Тобто ви максимально не захищені від зустрічного вітру. І це виливається в те, що комфортно по трасі їхати включно до 120 км на годину. На 130 ти відчуваєш вже достатній тиск супротив повітря, і особисто мені дує максимально в шолом. Тобто після 130 я помітно починаю напрягати шию, борючись з супротивом повітря, і через якийсь час це втомлює. Ну, банально, ти їдеш в напруженні. Також, звичайно, корпус отримує великий супротив, і в якийсь момент я спіймав себе на думці, що я чіпляюся дуже сильно в руль і тягну корпус тіла на себе вперед, знову, щоб супротивитися повітрю, і це також додає дискомфорту. Якщо їхати прямо на 130 і плюс вище, там починає ще сильніше дути, само собою, то це некомфортно, м'яко кажучи. Ну і це цілком логічно і зрозуміло, бо знову ж таки немає захисту від вітру, немає вітрового скла. Плюс це чи мінус, міркуйте самі. Знову ж, мотоцикл дорожній для міста, для повсякденного пересування на невеликих швидкостях і по трасі довго, швидко їхати. Ну, особисто мені було не дуже комфортно, але я цілком це нормально сприймаю і переварюю. 100 кілометрів в один бік, ну це взагалі ні про що, ти не встигаєш дуже втомитися, особливо якщо їхати до 120 кілометрів. Також відчувається, що на трасі резина у нас не дорожня, там не сліки, не звичайна дорожня резина, вона чинить більше супротиву, тобто у мотоцикла невеликий накат. Після того, як ти закриваєш ручку газу, він достатньо суттєво сповільнюється. Ну і підводячи підсумки, якщо у вас є великі такі пробіги, там 100 кілометрів і більше за день, то, можливо, це найкращий варіант буде саме для траси. 100 км по місту ще треба постаратися проїхати, можливо, там кур'єри це роблять без проблем, я думаю. Але для звичайного користувача, коли ви їздите на роботу і додому, ну це там 15 кілометрів максимум в один бік, тож тут жодних проблем не буде. Наступне, про що хотів сказати, це гальмівна система. А багато говорити не буду, скажу так, вона максимально ефективна, максимально підходяща для цього мотоциклу, для його ваги і потужності. Лише один раз я екстрено відторможувався, ABS працює без нарікань. Резина при цьому тримає дорогу, все в комплексі працює ідеально. Все, тормоза топ. Це, мабуть, все, що я хотів розповісти вам про мотоцикл після великого тест-драйву.
В цілому я мотоциклом більш ніж задоволений. Він навіть перевищив мої очікування, особливо по їзді по ґрунту, по бездору, по піску. Я просто був вражений, приємно здивований. В місті у мене було одне єдине нарікання – це зеркала і ширина руля. Хотілося б зеркала вуще і руль трошки вуще також, щоб можна було тиснутися між машинами в щільному трафіку. Не завжди не всім це треба, але я саме їхав навмисно в такі умови, де я хотів максимально перевірити, наскільки це комфортно. І в цілому їзда на мотоциклі – це комфортніше, ніж на автомобілі. Це швидше, особливо зараз у нас такий час великих ремонтів, багато доріг чомусь робиться, купа дискомфорту для водіїв автомобілів на дорогах. І скільки разів в моєму житті було таке, що я приїжджаю на роботу і забуваю ключі, наприклад, там від магазину чи ще щось, і треба ще годину простояти було б в пробці. На мотоциклі цього немає, 10 хвилин, і ви на місці ще 10, і ви знову там, де вам треба. Тобто в цьому плані мотоциклу немає рівних. Само собою, ви не переміщаєтесь так швидко в щільному трафіку, інколи треба постояти разом з машинами, бо просто не можна протиснутися, але в цілому це буде однозначно швидше, ніж на авто. До речі, по витраті пального я не заміряв точно, можливо, поки я буду монтувати відео, я це зроблю, бо мені залишилося для цього залити повний бак і порахувати, скільки я проїхав і витратив пального, але це по орієнтовно по пробігу має бути десь приблизно 4,5 літри. Це ні в чому собі не відмовляючи, не в місті, не на трасі, тож, в принципі, непогано. Порівняйте це з автівкою, яка буде споживати приблизно 10 літрів, тобто це вдвічі менше, пересуваєтеся ви вдвічі швидше, в тому сенсі, що менше стоїте в заторах. Ну і от, рахуйте самі вигоду, виходячи з того, які у вас щоденні пробіги. Ну, я вже не кажу про весь кайф їзди на мотоциклі, наскільки це цікаво, кайфово, доставляє адреналін, задоволення, ну і в цілому відчуваєш себе більш вільним, особливо тоді, коли ти можеш заїхати на байку, туди, коли не, куди не пускає авто, куди, в принципі, фізично не можна проїхати на авто. Ну і в цілому, коли ти знаєш, що у тебе є можливість сісти на мотоцикл і швидко кудись доїхати, це дає тобі якусь таку легкість, впевненість, і ти почуваєшся більш щасливою людиною. Здається, це вже точно все, що я хотів розказати про байки. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, залишайте їх в коментарях. Перевірте підписку, чомусь по статистиці більша кількість переглядів саме від підписників, які не підписані на наш канал, тож виправте це, будь ласка. Поставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Якщо маєте бажання і можливість, підтримайте мою роботу на BuyMeCoffee. Посилання є під цим відео. Буду вам дуже вдячний. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!